Жінка із Донецька звернулася до мера свого міста із доволі незвичним проханням. Пенсіонерка просить допомогти їй продати нирку. За виручені гроші людина планує повністю розрахуватися із боргами за комунальні послуги. Жінці 60. Останні кілька років вона хворіє, відтак майже усі гроші йдуть на ліки. Тим часом її борг за комунальні послуги зріс до 70 тисяч гривень. Ситуація для України типова. Якщо не зміниться, торгівля органами може набути масового характеру. Як на бартерну пропозицію відреагувала влада Донецька, запитували наші журналісти. Заявлення. Уважаємо Олександр Олексійович, я москалюк Зінаїда Петровна, доведена до відчаяння. Прошу, допоможіть. Готова віддати свою почку на оплату комунальних боргів. Мені нічого брати. Зінаїді Москалюк 60. Жінка каже, комунальники погрожують забрати в неї квартиру через борги. Сума більше 70 тисяч гривень, а пенсія у жінки 1700. Аби знайти кошти, людина вирішила продати свою нирку. На сьогоднішній день я доведена до відчаяння. Я прошу, помочь мені, помочь. Я готова раді продати всі свої внутрішні органи, тільки освободитися від комунальних боргів. Я більше не можу терпіти, коли ко мені приходять, мене унижають, мене оскорбляють. Пенсіонерка каже, влізла в борги після операції, яка пройшла невдало. Зараз більшу частину своєї пенсії людина витрачає на ліки. Те, що лишається, йде на оплату боргів, які з неї вираховують відповідно до рішення суду. Але цього не вистачає, аби повністю погасити заборгованість. Каждый месяц у меня за долги высчитывают около 400 гривен по всем коммунальным службам, по исковым заявлениям. То есть 1700 минус 400 – 1300, 1150 я должна тратить на лекарства, а я трачу больше. У своїй двокімнатній квартирі пенсіонерка живе разом з чотирма онуками та дочкою. Остання каже, як тільки почне отримувати гроші на молодшого сина, якому 3 місяці, стане гасити комунальні борги. Долги по комунальним услугам, вони давлять. От і все. Неділі 2 назад к сусідам приїжджали, вона нервничає, переживає. По мірі можливості, звісно, постараємося платити. Зараз почнуть виплачувати пособие, почнуть щось те саме, а будемо щось виплачувати. Юристи констатують, державні органи будь-якої миті можуть вигнати сім'ю та її родину з квартири. В даному випадку у нас закони настільки вони в даній ситуації не ефективні і не можуть нічим допомогти, поскольку да, маються борги у неї по комунальним услугам, які вона повинна якоби оплачувати. В даний момент ця квартира не приватизована. Вот, имеются достаточные долги. Это реально возможность отобрать у нее эту квартиру. У райвиконкомі заспокоюють, квартиру в жінки не заберуть, бо там прописано 2 неповнолітніх дітей. А те, що пенсіонерка на всю країну заявила, що ладна продати нирку, аби були гроші, то це, кажуть, просто відчай. Вихід у жінки один – і далі виділяти суму з пенсії і гасити борг по можливості. Рішення питання продажі почки є неадекватним в складшейся ситуації. Я тільки сказав, що доход сім'ї дозволяє уплачувати реструктуризований договор, договор реструктуризації, дозволяє, причому без особого ущерба для сім'ї. Тому призиви «я продам почку», ну, тут повинні чесно розбиратися правоохоронителі. Чому? Тому що, ну, торгівля органами в нашій країні, ну, запрещена.